друже, є розмова. Будь-яка тема – не проблема. Отож, друзі, як анонсувала, доєдналась до нас вже наша гостя. Сьогодні з нами Ліна Адамова, психосоматолог, психолог і бізнес-коуч. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку. Дуже рада вас чути. Ми теж дуже радіємо, що ви з нами. І от перше питання, як ведучих ранкової програми, як зазвичай проходить ваш ранок, як от психосоматолога, так, психолога і бізнес-коуча? Ну, скоріше, ранок проходить як у людини. Я прокидаюся, коли вже чоловік відвіз дітей до школи. Мені дуже пощастило із ним, і з цим, бо я така, знаєте, дуже сильна сова. І для мене прокидання дуже зранку – це важке випробування. І я роблю, як мама, якісь справи розгрібання. В мене 3 тінейджера у хаті, тому я розгрібаю їх кімнати після їх ранків. І починається мій ранок. Кава, якісь консультації. Я дійсний викладач кафедри цивільного права. В мене бувають якісь пари, якщо це восени, або на початку там, лютого, березня. І потім консультації якісь мої, якісь зуми з командою, бояфоб і таке далі. Це залежить від дня, від настрою, від того, в якій країні, чи я в якомусь відрядженні. Класно. От ми сьогодні з Олесою говоримо про психосоматику. Є різні думки наших слухачів, пишуть в коментарі, але це такі думки, вони не експертні, а конкретні думки якихось людей. Хочемо у вас запитати, як у спеціаліста, взагалі, як часто до вас звертаються люди з якимись психосоматичними захворюваннями? Ви знаєте, насправді, на жаль, здорових людей дуже мало. І до психосоматологів звертаються вже тоді, коли лікар каже, в мене дуже багато скеровувань від лікарів, які кажуть, що ми не зможемо вам допомогти або у повній мірі, або взагалі, тому що у вас суто психологічні причини захворювання, і ми знімаємо симптоми, але ми не можемо вам допомогти вдовго. І мені це дуже подобається, тому що якщо ми кажемо про пануючу думку серед населення, то психосоматику порівнюють, знаєте, з якимось шарлатанством та інфоциганством. І мені це дуже шкода, тому що всі лікарі у вищих навчальних закладах своїх, коли вони студенти вивчають психосоматику, всі вузи психологів вивчають психосоматику, і в психосоматиці немає нічого магічного. Це зв'язок нашої нервової системи і того, як реагує тіло на ті стреси, на ті травми, яке воно не може більше нести, так скажімо. Тобто, що таке психосоматика у чистому науковому вигляді? Це соматична, фізична, тілесна реакція на незмогу витримувати будь-яку тривожну, травмовуючу або стресову ситуацію. Тобто, через тіло організм захищається від тих обставин, ситуацій, які вже більше нервова система не витримує. Тобто, якби люди розуміли дійсно, що таке психосоматика і які алгоритми лежать у основі цього, вони б розуміли, що ну, тут немає нічого магічного. Це суто нейрофізіологія, біологія і зв'язки нейронні, які допомагають людині вибудовувати інше бачення на ту ситуацію, в якій вони знаходяться. Ви ж згодні, що одна людина на одну ту ситуацію реагує по-різному. Хтось при вибухах навіть не прокидається вночі, а хтось тримтить у паркінгу. Це ж одні ті ж самі вибухи, але нервова система сприймає по-різному. Отак і хворіємо по-різному. Хтось реагує дуже гостро на якусь травмуючу ситуацію, а хтось навіть не вважає, що вона травмуюча. І якщо людина вважає це травмою, і вона деякий час перебуває у цій травмі, то так соматика вилазить. Насправді, ось такий зважений підхід, про який ви говорите, він чудовий, він, знаєте, так повертає віру у напрямок психосоматики. Просто дуже часто, справді, от зараз є багато інфоциганів, які говорять, вам лікарі взагалі не потрібні, ви йдіть до мене, я вам зараз розкажу, чого у вас голова болить, у вас гастрит і так далі, і тому подібне. От чи можете ви дати перед нашим основним інтерв'ю, де ми будемо з вами говорити вже в загальному про психосоматику і різні хвороби, так? Якісь поради, як не потрапити на інфоциганів? І чим психосоматика не є? Тобто ви говорили про якісь магічні речі, і дуже часто психосоматика, вона межує з якоюсь такою філософією більш
магічною, можна сказати так. От як не потрапити на інфоциганів і що як розмежувати психосоматику як професійний напрямок і те, що психосоматикою насправді не є? По-перше, я кандидат юридичних наук і я з науки. Для мене я юрист. Для мене дуже важливо бути у законі і бути в рамках наукового пізнання. І я вам хочу сказати, що якщо людина має достатньо розуму і достатньо в неї високий ценз цієї совісті, про яку ми кажемо, вона не буде займатися, бо вона буде все випробувати через розуміння, чи це наукове, чи це не наукове підґрунтя. Щодо психосоматики, психосоматика у чистому вигляді, вона наукова. І всі лікарі та психологи, вони мають спиратися на це. Але те, що ми називаємо психосоматикою у сучасному баченні, воно не в законі. Ну, давайте будемо чесними. Тому що психосоматика не є ланкою ані психології, ані медицини на науковому та на законному рівні. Якщо ви виберете будь-який довідник захворювань або симптомів, то ви скрізь там будете бачити поняття соматичних, психосоматичних симптомів. Але такої ланки відмежованої немає ані в Україні, ані де є в країни в світі, де психосоматика визнається законом. Давайте по-іншому. Гомеопатія – це є напрямок медицини чи ні? В нашій країні ні, але ми купуємо гомеопатичні всі ліки у аптеках, є спеціалізовані аптеки. А в деяких країнах це заборонено. А в деяких країнах вона є, гомеопатія маю на увазі, ланкою страхової медицини, це в законі. То говорити про законність на даний момент в Україні дуже важко, незважаючи на те, що дуже багато є суспільств, є якісь товариства спеціальні, які мають законні підстави. Я членом такої організації психосоматичної є, які надають можливість сподіватися, що через деякий час психосоматика увійде на законному рівні до лав психології, може навіть медицини. Незважаючи на те, що страхова медицина в протоколах скрізь в країнах Америки, Європи, на які ми посилаємося зараз, і на які ми так, скажімо, прямуємо, вони в страховій медицині за протоколом скеровують лікарів обов'язково в певному списку захворювань брати у, скажімо так, пару психіатрів, психотерапевтів або психологів у певних захворюваннях, тому що вони мають всі ознаки психосоматичні, і вилікувати їх просто ліками, фармацією неможливо. Угу. Як відмежувати? Це дуже важке питання, тому що якщо ти не розбираєшся, от як відмежувати лікаря-шарлатана від лікаря? Це ж важке питання, ну, погодьтесь. Ну, так. Якщо лікар має ліцензію, і ви прийшли і бачите кабінет, на якому написано лікарю такого напрямку, то якщо він купив, наприклад, свій диплом, так от скажімо, то ви не будете розуміти, це шарлатан чи це дійсний лікар. Давайте по-іншому запитаємо. Чи багато, який відсоток людей, які виліковуються при важких захворюваннях, наприклад, таких як туберкульоз, онкологія. Чи можна назвати лікарів, які не вилікували таких людей? Мій батько загинув від онкології, і в мене багато знайомих, хто помер від онкології. Чи ми можемо говорити про те, що лікарі, які їх не врятували, вони шарлатани? Угу. Ні. Угу. Тому я думаю, що це питання, я дуже добре розумію про питання інфоциганства, але от про шарлатанство взагалі у будь-якому напрямку, чи сантехнік, який прийшов і не виправив ситуацію із водою, тому що, наприклад, там дуже старе обладнання, до якого він не може дотягнутися, і це там труба якась в домі, чи можна назвати його шарлатаном? Це таке питання, але взагалі, як представник закону і як представник науки, я можу говорити про те, що ви маєте запросити документи в людини, до якої ви прийшли.
на якій підставі вона працює, на якій підставі вона торкається вашого тіла або вашої душі. Угу. Ну і як на мене, це вже не про лікарів, а про психологів моє глибинне таке переконання, тому що я вже доросла людина, мені 44 роки. І я прийшла до психології у такому, ну, поважному віці, так скажімо, у 37 років. І якщо психолог сам по собі не пропрацьований, він не задоволений своєю діяльністю і своїм життям, це не особливо значить, що він, вона мають бути одружені, мають мати гроші, дітей. Ні. Але людина має бути, виглядати як людина без серйозних травм і ушкоджень психіки, і людина має любити людей. В неї має бути людяність. Тому що психолог, це якщо перекладати з грецькою, це психологос, наука про душу. Як людина, яка без душі, може торкатися вашої душі. Угу. Да, дякую. Ну, насправді, складне запитання. Дякую за таку розгорнуту відповідь. А наступне питання... Так. Наступне питання наше, воно, в принципі, таке трішки життєве. Чи є взагалі якийсь зв'язок між непроговоренням і психосоматикою? Бо багато, насправді, точиться розмов навколо цього, і хочеться почути думку якраз от від спеціаліста. Психосоматологи вважають, що саме оцей момент і викликає соматичні захворювання. Mm-hmm. Тому що для того, щоб психосоматика виникла, травма, якої заподіяна, в якій знаходиться людина, має бути ізольована, має бути такою внезапною і має бути остро драматичною для людини. Що це означає? Якщо людина не очікувала, тобто вона має бути неочікуваною. Якщо її попередили, то вже більше моментів, що не буде психосоматики. Якщо вона носила острий такий травмуючий характер, бо не всі люди реагують однаково на одні й ті ж ситуації, і людина в моменті отримання травми, перебування у травмі, вона мала змогу з кимось поділитися, розділити цей біль чи ні. Якщо людина одразу після якоїсь ситуації зателефонувала комусь із близьких, із подруг, або пішла до психолога і виговорилася про це, то менший відсоток можливості, що виникне психосоматика. У психосоматики є дві підстави, дві, ну скажімо так, фактори, які переважно будуть вже мати наслідком соматичні захворювання, симптоми. Перше – це травма гостра, а друге – це накопичення стресу. Тобто, наприклад, ви знаходитесь у стосунках або з подругами, друзями, або у стосунках партнерських, або ви знаходитесь по бізнесу у важкій ситуації, або ви знаходитесь по роботі у ситуації, де ви, це не прям гостра травма, але кожного дня ви стикаєтеся з тим, що те, що ви робите, вам не подобається. Не подобається. Знаєте, як цей вираз терпець урвався. І одного разу для вашого тіла, для ваш мозок дасть команду певним органам, які відповідають за захист в тій чи іншій ситуації, все, я більше не можу цього терпіти. І от після цього цієї команди більше не можу, терпець урвався, тоді настане соматичні якісь симптоми. У випадку з гострою травмою симптоматика може настати навіть через декілька годин. Тобто, наприклад, там когось квітне липа, і когось там бросили, кинули там дружина, або узнав про хтось зраджує, або побачив свою дівчину, яка цілується там на дворі. І у цей момент організм може вже викинути алергічну реакцію на липу, тому що липа квітне поряд. І потім ми можемо боротися із алергією, але доки ми цей клубок не розв'яжемо, всі ці ліки не будуть допомагати. Тому так, дуже важливо, якщо вас щось турбує, комусь розказати про це і спробувати розв'язати цю ситуацію для себе. Я можу з неї вийти? Ну, тоді варто виходити. Або я поки що не можу, я вийду. Ви так розмовляєте своїм
мозком і даючи йому команду, що ми зараз не терпимо, а ми витримуємо. Тому що є ситуація, як наша війна, яку ми не можемо терпіти, але ми маємо витримувати, бо ми знаходимося у цій країні. Угу. А от чи можемо ми говорити, до речі, про якийсь умовний зв'язок між стресором і от побічним якимось ефектом? Та? Ну, наприклад, от, розрив стосунків і липа, і потім у людини це продовжується, правильно? Тобто це не одноразова акція, так би мовити. Так. Незважаючи на те, що ця дівчина вже залишилася в 9 класі, я вже гарно знаходжуся в шлюбі і таке інше. Тут такий момент, що от коли мене питають, а як от зрозуміти, від чого я хворію? Не варто прям знати психосоматичні всі закони і таке інше. Просто беріть ручку і беріть папірець і пишіть, мені подобається, не подобається в моєму житті. І робіть це там 2-3 тижні поспіль. І ви побачите, що дещо з вашого життя повторюється дуже часто і викликає, коли ви читаєте це, таке, знаєте, як давить в грудях. Тому що мені боляче за те, що я одна річ, коли я живу так, а інша річ, коли я споглядаю за собою, за тією бідною людинкою, бідолашною, яка живе в таких обставинах. Якщо я навіть задаю своїм клієнтам суто магічне, не психологічне питання. А от якби я була така чаклунка, якби я могла щось у вас прибрати зайве у вашому житті, або навпаки дати вам щось, про що ви мрієте. От я там якийсь чаклунка, добре, мені не подобається бути чаклункою, але людина, ви навіть не уявляєте, людина дуже швидко відповідає на це питання. І потім дуже такий вираз обличчя шокований. Невже я через це хворію? Так, бо я не знаю твоє життя. Це ти сказав або сказала, це не я. Якщо ви живете по принципу «мені подобається», мені не подобається війна, не може подобатися, але все, що в моєму житті зараз є, мені подобається. Я створив це життя, і я його скеровую так, як мені подобається. Але так війна. Війна вже не буде стресовою. Війна вже не буде забирати стільки сил і не буде давати психосоматичні захворювання. Угу. Дуже дякуємо за відповідь. А от якщо казати про такі собі чекапи, тобто перевірку власного тіла, голови і так далі, наскільки важливо це робити і як періодично потрібно перевірятися? Дивіться, от аналізи, обстежування, я за все це. Я за те, щоб кожна жінка ходила на обстеження грудей. Я за те, щоб робити підліткам обстеження раз на півроку, раз на рік, щоб стежити за їх гормональним фоном, за їх там кров і так інше. Тому що, чому? Як я можу, як психосоматолог, таке радити? Тому що людей, які задоволені своїм життям на 100%, майже не буває. Якщо людина, от я не хворію дуже багато років, тому що я дуже чітко відстежую всі ці моменти. Чи все мені подобається в моєму житті? Ні. От нещодавно на мене там декілька колег напали, що от я шарлатанка, тому що я лікую психосоматикою. Психосоматикою не лікують, психосоматикою допомагають розв'язати причини, це різне. Але так, я дуже стресово це пережила. Я ж людина, я ж жива. Але я дуже добре знаю ці алгоритми. Я швидко поговорила про це з чоловіком. Я швидко це розписала у блокноті, про що це, чому вони можуть так сказати, які наслідки це може для мене мати. Я ще більше посилила навчання своє, щоб довести світу, довести колегам, що я дійсно в законі, я дійсно в науці. Але я це розумію. А якщо пересічна людина не розуміє, як працюють ці організми, обстеження, вони допомагають їй бути на зв'язку із своїм тілом і не пропустити якісь важливі сигнали. А потім вже розбиратися, а чому саме я хворію, чому саме в мене такі хибні показники, не такі, як мені потрібні. Тому я так за обстеження. Але більш за все, я або паралельно, я за те, щоб людина обстежувала свою душу, щоб вона була на конекті зі своєю душею. Тому що тіло ніколи не бреше. Так не буває, що ти щаслива людина і ти хворієш. Це такий дуже важкий, важливий індикатор. Тому, якщо у вас щось хворіє, щось бентежить вас, турбує, то треба розв'язати саме чому. Але питання, що мені не подобається в моєму житті, дуже швидко розв'язується це питання і дає відповідь.
От ви протягом інтерв'ю вже сказали декілька дуже крутецьких практичних речей, типу там ми не терпимо, а витримуємо, так, мені подобається, не подобається розписати це протягом 2-3 тижнів. Можливо, щось ще в контексті от нашої теми, щось максимально практичне, як ще попередити психосоматичні хвороби або, ну так би мовити, випускати пару, тому що і справді зараз бути всім задоволеним у своєму житті, ну це трошки така утопічна річ. От як ще можна попереджувати психосоматичні хвороби? Подобається, не подобається, бути на конекті зі своїм тілом і своїми емоціями. От я викладаю емоційний інтелект у своїй академії. І перше завдання, яке отримують мої студенти, це намалювати будь-яку позначку у себе на руці, там серденько, хрестик, кому як подобається, і вимальовувати кожен раз, коли ти стираєшся під водою. І декілька днів, ну бажано 2 тижні, ходити і кожен раз, коли ти бачиш цю позначку, запитувати у своєго тіла, що я зараз відчуваю. Десь свербить, хочу до туалету. Ви навіть не розумієте, наскільки багато людей не ходить, пардон, до туалету по своїм дрібним справам у момент позиву. Вони дочікуються, коли вже неможливо витримувати це. Може, я зголоднів, а може мені спекотно або холодно, а може я не хочу стояти поряд з цією людиною і розмовляти, тому що я вже втомлена або втомлений. І коли ти розумієш, відчуваєш оцей конект з тілом, ти не дозволиш собі бути затягнутим у якусь серйозну ситуацію, тому що тіло, воно вже одразу тобі сигналізує, що все, не можна тут знаходитися. І друге, це коли ти відчуваєш, там два питання, що я почуваю, що я відчуваю, що відчуває моє тіло, яку емоцію в даний момент відчуває моя душа, так скажімо. Мені сумно, мені лячно, мені неприємно, мені хочеться, я вже втомився і таке інше. І коли ви постійно знаходитесь на зв'язку із своїм емоціональним станом і зі своїм тілом, ви не зможете пропустити стресову ситуацію, тому що це вже сигнал «біжи, Лола, біжи». Угу. І важливий момент – це континуювання. Психологи потрібні, перш за все, для того, щоб, знаєте, ми як смітники, як контейнер для інших емоцій. І якщо ти знаходишся у моменті, що ти відчуваєш якісь важкі емоції, бо ти відчув, ти по серденьку там подивився, ну мені зараз там страшно, мені неприємно і таке інше, то треба швидко це скинути. Яким чином? Декілька моментів. Перше, дуже допомагає дихання. По квадрату дуже багато було про це інформації, коли почалося повномасштабне. Дихання по квадрату – це ти вдихаєш на 8, затримуєш дихання на 4, видихаєш на 8, затримуєш дихання на 4, як по квадрату. Потім мити руки, мити обличчя. Потім декілька зробити таких різких видихів із або з гучним звуком, якщо ви знаходитесь сам на сам, або просто гучних звуків, наприклад, ви вибігли в туалет, ви знаходитесь на роботі. І в момент, коли ви видихаєте, ви уявляєте, що ви з тіла видихаєте ту емоцію, негативну, яка в вас є. Якщо я вас запитаю, наприклад, це психосоматичний такий інструмент, дуже-дуже працівничий. Там, згадайте будь-яку травмуючу ситуацію, стресову ситуацію, негативну із свого там, нещодавнього минулого. Згадали, яка емоція в тілі і де вона живе. Переважно вона буде або в горлі, або, здравствуй, ангіна, або в грудях, переважно. У декого може бути в руках. І в моменті, коли я згадую це, я начебто видихаю із тіла цю емоцію, виштовхую її. І от таких декілька видихів із тіла, воно допомагає. Дуже багато зараз розмов про те, що про магічне мислення. От магічне мислення, фіцигані. Але насправді наш мозок, це вже доведено наукою, на нейрофізіологічному, нейробіологічному рівні не розлічає, не розрізняє реальне та віртуальне. І коли ви уявляєте собі, що ви видихаєте емоцію, вона там чорна або там синя виглядає, як там пара, ви видихнули її з тіла. Ваш мозок дійсно думає, що він видихає негативну емоцію. Хоча насправді так, це магічне мислення. Ми маємо цей інструмент магічне мислення. Так чому його не використовувати на благо собі? Дякуємо вам на всі відповіді на наші запитання. У нас таке ще коротеньке питання. Давай. Ваше побажання слухачам нашим в контексті нашої сьогоднішньої теми.
Ой, я людям бажаю миру. Не тільки миру в контексті війни, а миру в душі. Тому що коли в тебе такий спокій, мир в душі, коли тобі тепло, коли тобі добре, от насправді добре, незважаючи ні на що, то ти впораєшся із будь-чим. Я от хочу, щоб кожна людина, може, ми комусь допоможемо, намалювала собі там серденько або щось на руці, і кожен раз, коли він, вона бачить це серденько, про себе продумав, ти в мене найкраща, ми з цим впораємося. Оце кохання до себе, прийняття себе, людяне толерантне ставлення до себе, мені здається, що якби ми всі були толерантні до себе, в першу чергу, то ми б стали толерантні до інших, і ми б впоралися із будь-якою проблемою. Дуже дякуємо вам за таке чудове інтерв'ю. Дуже дякуємо за те, що по-новому відкрили для нас ось таку тему психосоматики. Бажаємо вам теж чудового, прекрасного, наскільки це можливо, мирного і радісного дня. І дуже дякуємо, що були сьогодні разом з нами. З нами була Ліна Адамова, психосоматолог і психолог сьогодні в гостях. До побачення. До побачення. Дякую. До побачення. До побачення. Чую справжній голос надії. Радіо «Голос надії».